Крім того, в Одесі сьогодні сталося цинічне убивство. У міській лікарні розстріляли чемпіона України та Європи з тайського боксу 28-річного Сергія Лащенка. Конфлікт з невідомими почався ще на вулиці Дерибасівській. Товариш Сергія зазнав поранення з травматичної зброї. І компанія поїхала у лікарню по допомогу. Туди ж приїхали і зловмисники. Спортсмена розстріляли прямо у холі. Йому влучили у сонну артерію. Шансів вижити не було. Ще один чоловік, який на момент конфлікту випадково опинився у приймальному відділенні, дістав легкі травми і від госпіталізації відмовився. Міліція розпочала кримінальне провадження за фактом убивства. За останньою інформацією, особи нападників встановили, але ще не затримали.